очне та дистанційне навчання школярів Луцької громади будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії Віталій Бондар, керівник департаменту освіти Луцької міської ради. Доброго вітаю, вечора. Добрий вечір. В першу чергу хочу запитати, які школи вже від завтра будуть вчитися не офлайн? Ну, не від завтра, а з попереднього тижня в нас вийшла 12-та школа. З понеділка працюють в повноформатному режимі школа номер 2, школа номер 8, інституційний ліцей, МНВК, навчально-виробничий комбінат. А від сьогодні доєдналися до цієї когорти шкіли, які працюють в повноформатному режимі, Заборлівський ліцей номер 32. Від завтра попередньо планують виходити заклади номер 22 і 4-та гімназія. Знову ж таки, рішення педагогічних рад, відповідно, приймалося рішення, якщо є, відповідно, дотримання вимоги постанови номер 1236, це 100% вакцинація педагогічного персоналу двома вакцинами, а також довідки, що особа перехворіла. Відповідно, ті заклади освіти виходять в повноформатний режим, оскільки ми зараз ще досі в червоній зоні. УМОН наголошують, що у школах варто відновлювати очне навчання, бо для дітей важливо вчитися у звичному режимі. А зараз ще процитую прем'єр-міністра Денис Шмигаль, каже, що закликав місцеву владу повернути школярів до очного формату навчання, адже він набагато дієвіший. Чи може бути таке, що вже з понеділка, 29 листопада, усі школи будуть вчитися офлайн? Звичайно, може бути таке. Зрозуміло, що кожен заклад освіти, керівники закладів освіти, вони є автономні. Ось наша функція департаменту освіти – координувати, спрямовувати їхню роботу. Розумієте те, що є заклики посадових осіб, це дуже важливо, і авторитетних осіб, це дуже важливо, але заклади освіти, керівники закладів освіти, вони дотримуються всіх нормативно-правових актів, а це законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, про захист населення від інфекційних захворювань, постанова номер 10, якою оперуються, керуються в своїй роботі керівники закладів освіти, є постанова номер 1236. Чи є можливість на сьогоднішній день, коли немає 100% вакцинації двома дозами педагогічного персоналу, ось, або персонал, який не має довідки про те, що особа перехворіла, чи ПЛР-тест, виходити в повноформатному режимі кожному закладу освіти, зрозуміло, що немає такої можливості. Ось, виходячи з цього, ми розуміємо, що чекаємо того часу, коли буде прийнято рішення педагогічною радою закладу освіти, на основі того, що в закладі освіти в повноформатному режимі працюють всі класи з 1 по 11, при умові, якщо працівники закладу освіти вакциновані повним циклом вакцинації двома дозами. Ми ще говорили з підприємцями на минулому тижні, які зазначали, що є дуже багато продавців, які дійсно кожні три дні роблять ПЛР-тести для того, аби могти працювати. Чи є такі вчителі, які теж за таким принципом виходять на роботу? З повідомлень керівників закладів освіти є такі працівники. Це не заборонено пунктом 10 постанови 1236. Чітко зазначено, що, власне, це є один з тих документів, який дає можливість працювати в закладі освіти. Зрозуміло, цей документ дієвий 3 дні, 72 години, проте є такі працівники, вони нічого не порушують, керівники закладів освіти, власне, не порушують і зараховують цих працівників на 3 дні до відсотка відповідного вакцинації. Скільки на початку цієї червоної зони було невакцинованих вчителів або вакцинованих виключно однією дозою, яких довелося відсторонити від роботи? І чи вже протягом цього періоду, поки ми є от в тій зоні карантину, ситуація змінюється через те, що хтось отримує другу дозу, можливо. От, розкажіть. Ви знаєте, кожного дня статистика міняється, і цифрами вже буває, вчорашні цифри забуваєшся, а оперуєш сьогоднішніми цифрами. Проте на 8 листопада ми прекрасно розуміли, знали, що починається у нас червона зона чітко визначена рішенням ТТНСу. Ось, ну і вступило в законну силу наказ МОЗу щодо відсторонення працівників, які є невакциновані. Тут не актуально було щодо працівників, які вакциновані однією дозою. Відповідно, відсторонених було понад 100 працівників по всіх закладах загальної середньої освіти, закладах дошкільної освіти і позашкільної освіти. На сьогоднішній день по закладах дошкільної освіти залишається відсторонених 28 працівників і понад 30, якщо помиляюся, 32 чи 34 працівника по закладах загальної середньої освіти. Тобто трішки більше, як 60. Чи були ті, хто звільнилися через те, що навідріз відмовлялися вакцинуватися? Бо я знаю, що такі випадки в сусідніх областях були.
Поки керівники такого не повідомляли щодо того, що були бажання звільнятися, ну, але будемо бачити надалі. І яка, в принципі, ситуація з вакцинацією вчителів? Який це відсоток? Якщо говорити про повний цикл вакцинації, ми на сьогоднішній день маємо понад 92% по закладах дошкільної, по закладах загальної середньої і позашкільної освіти. І понад 98%, майже навіть 98,5%, це по першій і другій вакцині. Бачите, невелика різниця, і, власне, ця різниця не дає можливості виходити в червону зону, згідно цієї постанови, закладам освіти деяким. Ну, але відсоток росте, кількість людей, які перехворіли, також росте, тому що також зараховується згідно пункту 10, 12, постанови 1236, що вони враховуються до тої когорти людей, які можна зараховувати до певного відсотка. І також є люди, які мають протипокази. Така кількість невелика, але є така кількість певна. Ну, але є, от наскільки я розумію, понад 30 вчителів, які попри все, все одно не вакцинують. Це не вчителі, це і технічний персонал, і спеціалісти, які є в закладі освіти згідно штатного розпису, і педагогічний персонал. Кількість педагогів в цій когорті невелика. Це відсотків 30 з тих 30%, 10 працівників орієнтовно. Ну, але є, мають, власне, своє таке переконання щодо вакцинації. Скільки відсотків працівників у профільному департаменті вакцинований, попри те, що це не обов'язково станом сьогодні? В апараті департаменту освіти Луцької міської ради 11 працівників, всі без виключення вакциновані двома дозами. Зараз дуже багато питають у соціальних мережах про те, чи часом там не скоротиться термін канікул через те, що десь, можливо, осінні були трішечки довші, ніж мали. Що скажете про це? В Луцькій міській територіальній громаді канікули не скорочувалися. Ми працювали згідно тих вимог, які методичні рекомендації, які нам диктують Міністерство освіти, мали один тиждень канікул, власне. Більше ми і не мали канікул. Те, що працюємо з 8 числа в дистанційному форматі, це не є канікул. Канікулярний режим – це є звичайний дистанційний формат навчання. Тобто в канікул в нас не було подовжено і нема необхідності потім десь відбирати канікули у діток, відповідно, і за рахунок чи зимових, чи весняних, чи літніх. Коли мають початися зимові канікули? Орієнтовно. Попередньо в числах після Різдва католицького, 25 січня. Ну, так в числах зразу не скажу. Про позашкільну освіту, зокрема, там про гуртки і таке інше, наскільки я розумію, це набагато складніше перевести в дистанційне навчання, аніж звичайне, звичне. Як з тим, як виходили з тієї ситуації? Нічого, навчились працювати в дистанційному форматі, і гуртки працюють в дистанційному форматі, і викладачі навчились працювати. Тобто немає таких якихось разючих нарікань щодо роботи. Всі зрозуміло і розуміють, що вакцинація має відбуватися, власне, є червона зона, власне, є працівники, які певним чином мають цей відсоток подолати. Так наразі. Ну, а як, наприклад, щодо музичної школи? Вона впрацювала чи також ні? Ну, музична школа – це не зовсім компетенція департаменту освіти, це департамент культури. Ось, по музичній школі нічого не скажу. Бо просто я думала, що, можливо, знаєте, як вони оце онлайн пробували, і такі самі подібні, зрештою, гуртки є у школах, де там і гітару можуть навчати, і ще щось. І уроки музики, музичного мистецтва відбуваються, звичайно, є у форматі дистанційному, відбуваються ці уроки, і фізкультура, і сухе плавання у басейні. І можна ж подавати в різному форматі, чи в синхронному форматі, чи асинхронному форматі, де можна проаналізувати якісь відеосюжет, запис. Звукозапис, якщо це у нас є музичне мистецтво педагога, і відтворювати це, наприклад, чи писати відповідні музичні диктанти від того, що відтворив педагог. Все можливо. Наші педагоги, вони зараз креативні, є повна автономія дій, власне, і академічна свобода їхніх дій. То, будь ласка, творчість їхня може зараз якраз реалізуватися, втілитися в життя. Тобто менше практики, але все одно можна студіювати навіть плавання, дивлячись на якісь певні відео. Звичайно, ви знаєте, договорю, що от керував 27-м ліцеєм, там є басейн, і нічого, нормально, і за басейном, і тренери-викладачі працювали із сухим плаванням, і готували діток до, як кажуть, звичайного мокрого плавання. Ось теорія теорією, практику потім втілили в життя все одно. Нещодавно говорили, знову ж таки, в сусідніх областях про те, що дуже сильно вдалося зекономити на комунальних послугах через те, що діти були на канікулах і, відповідно, там не користувалися ані газом, ані електрикою, ані водою. Як з тим у Луцькій громаді?
Ну, на канікулах ми були тільки один тиждень. Відповідно, то відчутного я економії не відчув, тому що заклад освіти працює в звичному режимі. Перші і четверті класи працюють в звичному режимі. Опалювати заклад треба. Забезпечити електроенергію заклад треба. Де працюють котелі на газу, відповідно, і газом, і так далі. Тобто відчутної економії енергії немає. А як щодо харчування тоді? Можливо, якось хоча б на цьому? Якщо заклад освіти є, власне, в закладі освіти працюють перші, четверті класи, заклади дошкільної освіти працюють в повноформатному режимі закладу дошкільної освіти, забезпечення харчування саме цих діток, це відбувалося в повноформатному режимі. Звичайно, що з 5 по 12 класу у нас не харчувалися дітки. Кількість таких дітей, ну, як кажуть, які в повноцінному форматі харчуються в закладі освіти, не йде така висока, щоб це відчутно було. Це відчутно тільки в тих випадках, якщо є в нас категорії, певні категорії осіб, які маємо забезпечити безкоштовним харчуванням. Але таких категорій, ну, таких осіб не дуже велика кількість, відповідно, тому так не можна говорити про те, що резюча якась економія відбулася і так далі. Тобто про економію настільки серйозно, як десь там заявляють у сусідній Львівській області, поки що не йдеться. Тому що Львівська область у нас, вона була по 3 тижні на канікулах, по 4 тижні на канікули деякі ОТГ і так далі. У нас 1 тиждень канікул був. Ми щотижня знімаємо програми про громади на Волині. І от були в кількох, які знаходяться розташовані за 100-150 кілометрів від обласного центру. І так співпало, що коли ми туди приїздили, то в школах, які там відповідно у червоній зоні, десь там доробляють ремонт в класі, там розмальовують, навпаки розфарбовують клас. Чи от є такі випадки у громаді Луцькій, коли можна скористатися тим часом? Під час канікул є можливість це робити, є певні правила санітарні, коли це можна робити. Під час червоної зони категорично це робити не можна, тому що заклад освіти має бути відповідно на карантині. Ви маєте розуміти, що якщо це відбувається, ну і якщо процесу навчального не відбувається, я не знаю, яким чином обґрунтувати, чому це відбувається. Але в нас в громаді під час канікул, які ми мали осінні канікули, відбувалися певні ремонтні роботи, це дозволяється, і санітарний регламент дозволяє, власне. Ось таке є, таке практикується, але не під час карантинних обмежень, де заклад освіти фактично закритий. Для кого? Для всіх, хто не є учасником освітнього процесу. Можуть бути представники, хто перший, четвертий класи, педагоги, які мають 2 вакцини, навіть ті, які мають 1 вакцину в червону зону, мають працювати в дистанційному форматі. І відсторонені, власне, навіть педагоги, ті, які відсторонені. А мова не говорить вже про те, що і батьків, власне, в школу зась пускати, тому що є певна норма, певні вимоги, керівник закладу не може цього допустити, а це працівники, які мають забезпечити ремонтні роботи, це додаткові взагалі працівники. І чи вони передбачені постановою номер 10? Звичайно, ні. А якщо це виконують ці роботи вчителі і вакциновані вчителі, то чисто гіпотетично тоді це дозволяється чи ні? Як ви думаєте, працівники, педагогічні працівники виконують ремонтні роботи? Ми були в громадах, де саме вони це і виконують, і тим займаються. Тобто, ну, якщо десь там треба десь підмалювати, підкрасити, це не є ремонтні роботи, такі, знаєте, от... Ні, не капітальний ремонт, однозначно. А, ну, звичайно, ну, це мова інша. Зрозуміло, що я не бачу якогось пристрою. Коли будуть відбуватися капітальні ремонти вже в інших, ще досі не відремонтованих школах у Луцьку, це вже почнеться безпосередньо у літній канікулярний період, наскільки я розумію, чи раніше? Ну, звичайно, якщо буде можливість під час канікул зимових, весняних проводити певні ремонтні роботи, то треба буде провести їх. А в основному капітальні ремонтні роботи, поточні ремонти відбуваються у нас в канікулярний період, літній період. Уже нині плануєте, які школи потрібно буде ремонтувати? Звичайно, формується певний бюджетний запит. Керівники закладу освіти формуються бюджетні запити, свої прохання, свої побажання щодо покращення матеріально-технічного забезпечення закладу освіти. Вони розуміють, бачать, що, наприклад, десь треба промити систему водопостачання, десь треба поремонтувати каналізаційні власне стоки, десь потрібно, можливо, робити капітальний ремонт коридору і так далі. Тобто запити є, власне, і вони будуть формуються загальний запит і будуть подаватися на сесію міської ради, коли буде бюджет затверджуватися. Уже свої прохання, наскільки я розумію, вам вони надсилали. Звичайно. В якої школи найбільше прохань? Ой, в кожної школи дуже багато прохань. І так, щоб найбільше, найменше, так не можна зважити, тому що величезні прохання, багато роботи треба зробити. Але ви бачите, що відбувається в нас в громаді. У нас заклади освіти не просто гарні робляться, гарні, от по стилістиці. Вони термомодернізовані. Якщо дивитися по термомодернізації, у нас понад 40 закладів вже термомодернізовані. Це по Україні можна навіть, не знаю, який приклад до Луцька навіть порівняти. Це не просто красота закладу, це і тепло, яке економиться в
межах 40-50%. Ось встановлення тих самих ІТП, яке також економить теплоносій в закладів освіти. Ось буде на тому в тому напрямку працювати. Просто уже близько до прийняття бюджету. Чи можна те вже сказати, в яких школах точно відбуватиметься ремонт? Чи ще от буде прийняти бюджет? От тоді будемо говорити. Гаразд. Постійно, вже традиційно, коли говоримо з освітянами в час карантину, протягом цих 2 років, говоримо про якість освіти, в тому числі на дистанційному навчанні. Дуже багато все-таки і батьків, і вчителів кажуть, що десь вона втрачається. Наскільки? Моніторимо також ситуацію щодо якості освіти під час дистанційного навчання чи застосування технології дистанційного навчання. Аналізуючи перший рік, коли в нас от з 12 березня 2020 року, що вбиляюся, так було от локдаун, і власне до 1 червня власне діти і не вийшли на навчання в очному форматі, ми побачили, який буде результат. Цей рік якось так побачили, що дійсно були трішки гірші показники здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Ось чи це вплинув? Власне, цей період березень, квітень і травень місяць вибив учнів з колії. Напевно, вибив, тому що тоді, власне, якість дистанційного навчання чи застосування технології дистанційного навчання було так, знаєте, на рівні апробації. Були заклади освіти, які справилися це на ура, і, власне, це було видно навіть і по результату зовнішнього незалежного оцінювання. Є такі заклади, які мають власні домени в закладах освіти, які мають електронні щоденники, журнали, які до того працювали непогано в форматі синхронно, моя синхронно, використовуючи всі методики і так далі, які дозволяють використовувати, власне, для проведення якісного уроку. Наступний рік поточний, 2020-2021 рік. Чи ми були хоч один день на дистанційному навчанні? Аж одного дня. Тільки під час зимових канікул, там продовжили зимові канікули, один тиждень Луцька громада перейшла на дистанційне навчання для того, щоб забезпечити трьохтижневий, власне, оцей такий карантинний неконтакт дітей громади, власне, після новорічних свят. Але це один тиждень. Ну, але чи він вплинув нині на... Нині дистанційне навчання. Я далі продовжую. Угу. Власне, чи він вплинув на якість освіти? Аналізуючи результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року, який відбувся цього року, якість погіршилася щодо математики, історії, української мови. Ми бачимо, там є результати, десь хтось, кожен десятий, щось там не здав, кожен, десь шостий якийсь предмет не здав. Але чи це вплинуло на дистанційне навчання, чи ми мали його? Аналізуючи завдання попередніх років цього року, фахівці кажуть, що вони важчі. В якому сенсі важчі? Чи відповідають вони програмі? Значить, важчі, якщо не відповідають. Чи вони мають завдання такі, ну, не зовсім коректно складені, і також цей відсоток також був. Ну, тут, бачите, тут не можна так сказати, що дистанційне – це зразу погано. Зараз ми маємо вже другий тиждень дистанційного навчання, фактично, так, у нас. Будемо бачити результат. Але поки так скажу, що заклади освіти працюють, максимально, як кажуть, моніторить якість освіти в закладі освіти згідно наказу керівник закладу освіти. На кожному уроці, який відбувається в синхронному режимі, а він має чітко визначені часові межі, обов'язково має бути залучений чи то заступник директора відповідний, чи то керівник закладу освіти, чи голова методичного осередку, який також має моніторити, дивитися, радити тому вчителю, який буде працювати в дистанційному форматі. Ось, тобто заклад освіти працює, педагог, який працює, використовуючи технології дистанційного навчання, він не кинути на призволяще, він обезпечений керівником закладу освіти, заступником і так далі. Але бувають різні випадки. Зрозуміло, і нарікання є, і якість десь підкульгує. Не завжди все відбувається відповідно до тих норм, які методичних рекомендацій міністерства 2020 року. Ну, є різні моменти. Чи до вас нині звертаються за порадами, аби там десь допомогти зорганізувати те навчання, попри те, що вже є досвід такого навчання, але все одно, чи є такі? Звичайно, постійно. Для того є департамент. Він не для того, щоб карати, він не для того, щоб контролювати, він для того, щоб координувати, порадити, спрямувати, напрацювання певні свої, поділитися і так далі. В кожному закладі освіти є власні домінуючі такі, ну, гарно сказав, такі сайти, які, ну, динамічні сайти, які працюють. Є матеріали, велика кількість для того, щоб використовувати на уроках. Радо діляться педагоги цих закладів освіти цими матеріалами. Ось відбуваються постійні наради, постійні семінари для того, щоб показати, яким чином можна краще використовувати ті технології і які технології можна використовувати. Працюємо, а результат буде бачити. Між іншим, за кордоном 2 роки поспіль, наприклад, в Польщі, в Австрії,
учні на дистанційному навчанні. Вони до школи не виходили, дехто навіть жартує, що забув, як виглядають ті приміщення, то, значить, в них такі самі підходи, як і у нас, чи, можливо, якісь інші? Зрозуміло, що ми використовуємо ті методології, які дають нам Міністерство освіти і науки. Ось, зрозуміло, що вони ці методології беруться, відповідно, з закордонних практик. І з Польщі, і Норвегії, і з Франції, і Великобританії, і Штати. Зрозуміло, що беруться кращі досвіди. Ми їх використовуємо. Ось ми нічим не відстаємо. Зрозуміло, що є багато позитивних моментів дистанційного навчання, негативних моментів дистанційного навчання. Комусь дуже подобається, комусь зовсім не подобається. Можливо, це і від якості ведення цього уроку. Ось хтось розказує про те, що і жаліється в департамент. Чому вчитель веде урок в першому класі тільки 10 хвилин? Він не веде урок 10 хвилин. Він веде в синхронному форматі 10 хвилин. А всі решта, 25 хвилин був урок в першому класі, 35 хвилин, він має провести в асинхронному режимі. Не подобається, що даються завдання в форматі класному, асинхронному режимі. Хочуть більше бачити вчителя на екрані. Ось, розумієте. Ті самі 11-класники, їм десь краще, щоб в класному давали завдання, аніж постійно їх там, вибачте, дьоргали, візуалізували, просили їх, будь ласка, включи камери, включи, підпишись правильно і тому подібне. Тобто є багато моментів, позитивних і негативних. Минулого року не було олімпіад. Цьогоріч вони відбудуться чи ні? Шкільний етап відбувся, відбувається зараз етап районний і міста. Але маєте розуміти про те, що є постанова, є положення про проведення олімпіад. Катько зазначає, що проводити олімпіади в адаптивний карантин, чи то певна якась зона, жовта, помаранчева чи червона, категорично заборонено. Дозволяється тільки в тих випадках, якщо олімпіада проводиться в форматі дистанційному чи в форматі заочному. Ми свій власний формат напрацювали, проте зараз немає можливості провести олімпіаду навіть міського етапу через те, що не можна проводити її через червону зону. Виконуючи букву постанови номер 10, за якою живуть заклади освіти, в жовту зону, в помаранчевій зоні, можна провести в тому форматі, що ми, власне, напрацювали. Формат наступний. Якщо в нас олімпіада відбувається для учнів 7, 8, 9, 10 і 11 класу, це є 5 учнів закладу освіти, які йдуть на олімпіаду міську. Вони можуть бути спокійно розміщені в одній аудиторії. З департаменту освіти буде направлений, власне, інструктор, який роздасть завдання, який проконтролює виконання завдань, завдання збере і направить до напрацювання його в фаховому журі. Тобто формат такий допустимий. От такий формат допустимий, але знову ж таки це має бути відповідна зона. І він фактично не порушує постанову номер 10, яка в нас чітко зазначає, цей формат якби дозволяється. Невдовзі різдвяно-новорічні свята, скажіть, у якому форматі вони будуть відбуватися? Залежно від зони. Якщо в нас є зона червона, зрозуміло, що маємо розуміти, що в закладах освіти, якщо є 100% вакцинація, якщо заклад освіти працює в повноформатному режимі, ось, ну, зрозуміло, що і перші, четверті класи свої новорічні ранки можуть провести в тісному класному колі. Без батьків. Звичайно. Без. Якщо думати про кращий варіант, коли що ми вже не будемо у червоній зоні, тоді як буде відбуватися святкування? Адаптивний карантин у нас до 31 грудня. Відповідно, до 31 грудня діє норма адаптивного карантину, чи то будь-яка зона, власне. Керівник закладу освіти не візьме на себе відповідальності за залучення до освітнього процесу, а освітнім процесом є і навіть у новорічні ранки, виховні ж це години, так, батьківську громадськість. І, знову ж таки, в обмеженому класному колективі, в класній сім'ї можна буде провести ці заходи. Ось, але залежить, знову ж таки, від зони. Якщо червона зона, тут будемо бачити, дивитися, чи буде 100% вакцинація. Якщо помаранчева зона, 80+. Ну, такі заклади в нас вже є. У нас всі заклади мають понад 80+. Це однозначно, що будуть вони проводити, але, знову ж таки, дивлячись, яка буде зона. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Віталій Бондар, керівник департаменту освіти Луцької міської ради. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.